Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев. До новин Донбасу станом на цю мить. Через блокування Російською Федерацією Керченської протоки в очікуванні проходу там перебуває майже 140 суден. Про це повідомив сьогодні українському радіо прес-секретар голови Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Це іноземні судна, що в різний час прибули до Керченської протоки. Це іноземні судна, які на даний момент очікують на відповідні дозволи від країни-окупанта щодо проходження Керченської протоки. У зв'язку з тим, що Російська Федерація після анексії Криму і анексії Керченської протоки одноосібно вирішила приймати рішення про проходження суден Керченською протокою, то суднам доводиться чекати по кілька днів для того, щоб їм надали росіяни відповідний дозвіл і супровід. Це іноземні судна, які ведуть чи забезпечують торгівлю України з іншими країнами і, відповідно, слідують в українські порти на Азовському морі для того, щоб завантажитися чи навпаки розвантажити. Ситуація в Азовському морі залишається напруженою. Російська Федерація нарощує свою військову присутність. Про це сьогодні розповів пресофіцер Маріупольського загону морської охорони Артем Поляков. За його словами, зростає кількість кораблів прикордонної служби і військово-морських сил Росії. Моряків Маріупольського загону приведено у повну бойову готовність. Ті, хто сьогодні не на вахті разом із прикордонниками, зібралися на корабельно-катерній стоянці, щоб молитвою підтримати полонених побратимів. Молебень служив головний капелан Державної прикордонної служби України отець Михайло. Господи, помилуй, Богу сприяйся, чи на добро, Господи, милости ворогам твоїм, воїнам України, сприяй спаси до успішного завершення діла, наші довести богослови, молимо тобі, всесильний владико, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Російсько-окупаційні війська, які захопили нині наших моряків, які не відпускають наших українців, наших воїнів на їхню землю, те саме витворяють ці бойовики, проросійські сили, які діють незаконно на сході України. Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати полонених, які наразі знаходяться в Російській Федерації. Це стосується не лише тих 24 моряків, а й всіх полонених, які там знаходяться з початку війни. За словами пресофіцера Маріупольського загону морської охорони Артема Полякова, на березі Азовського моря на підтримку побратимів зібралися близько 70 військових. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці захопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» та буксир «Яникапу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. Російські силовики обстріляли судна з артилерії, 6 українців поранили. Всього у полон взяли 24 моряків. Їх окупаційний київський райсуд Сімферополя заарештував до 25 січня. Хлопцям закидають незаконний перетин держкордону Російської Федерації. Усі вони нині в двох московських СІЗО. Підтримку полонених побратимів. Хлопці, з нами непорушна віра, сила. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! На КПВВ «Майорське» вчора бойовики застосували так званий «рваний режим пропуску». Після завершення роботи КПВВ через свій блокпост вони одночасно пропустили 17 автівок. Аби не залишати 44 людини, серед яких двоє дітей, ночувати в сірій зоні, за наказом командувача об'єднаних сил Сергія Наєва, українські прикордонники повернулися до пункту пропуску. Як зазначив пресофіцер Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднєв, оформили людей, які прямували на підконтрольну Україні територію, за 40 хвилин. Вчора близько 17:30, тобто за півгодини після закриття КПВВ, незаконні збройні формування впустили в сіру зону між контрольними постами близько 20 автівок. Зважаючи на небезпеку, на яку наражаються громадяни, що перебувають в сірій зоні, особливо в темний час доби, командування об'єднаних сил прийняло рішення про пропуск даних громадян на підконтрольну територію. Всього з початку цього року командуванням об'єднаних сил більше 60 разів доводилося приймати окремі рішення про продовження терміну роботи КПВВ з метою забезпечення безпеки громадян, що залишаються в сірій зоні.
З 10 грудня у школах Сєвєродонецька на тиждень призупиняють навчання. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як розповіла начальниця відділу освіти, наразі кожен третій учень на лікарняному. 10 тисяч дітей по городу і 27% вже больних. Це немало. Больниця повна дітьми. Уже до этого были у нас закрыты классы на карантин, потому что есть классы, в которых по 5-6 человек пришли, остальные болеют. Карантин еще предполагает большие такие там заболеваемость и так далее. Это просто приостановка учебных занятий. В гостях краматорських поліцейських побували переможці конкурсу дитячого малюнку «Поліція очима дитини». Участь у ньому взяли 100 дітей віком від 6 до 14 років зі Слов'янська та Краматорська. Провели конкурс у рамках проєкту «Безпека дітей. Пріоритет громади» спільно з громадською організацією «Твоя перемога» за підтримки ПРООН. Дитя сотий на зв'язі. Як у вас обстановка? Дуже обстановка. Як у вас обстановка? Все в порядке. На территории управления ничего не случилось. Ты нажимаешь и говоришь, что ты принял. Я принял. В цей день діти можуть ознайомитись з роботою поліцейських, як кажуть, зсередини. Тобто вони мають спробу побути в якості інспектора адміністративної практики, інспектора чергового, співробітника канцелярії та коментаря батальйону навіть. 12 переможцям поліцейські вручили дипломи та подарунки. Всі учасники отримують пам'ятні сувеніри. Я тут хотіла виразити, що ми всі люди щасливі, радісні. І нам дуже спокійно, тому що в нас є така міліція, яка захищає нас. Серед 12 малюнків-переможців поліцейські оберуть два найкращі, розмістять їх на бігбордах у Слов'янську та Краматорську. А на цьому у мене все. Побачимося менш ніж за годину. Більше читайте на нашому сайті та у Фейсбук. Я ж бажаю вам натхнення та творчої наснаги. Побачимось.